кажуть, що ідеальних стосунків не існує. Як змінились ваші стосунки з чоловіком за час повномасштабної війни? Через що ви з ним можете посваритися, якщо сваритись? Давайте ще про щось поговоримо. Проблеми, можливо, якісь? Не хочу. Я просто, я не дуже особисте життя викриваю зараз. Нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали про проблеми зі своїм здоров'ям, що у вас були проблеми зі шкірою. Чи наразі вдалося подолати ці проблеми? Так. Наче так. Насправді, це був якби не дуже простий шлях, але я зрозуміла, що потрібно просто бути дуже чистим зсередини. Тому займалася саме цим. Чистила кровотворну систему, чистила шлунок, чистила голову, чистила мозок, чистила взагалі все. Тому, якби таке, генеральне прибирання. Чи за ці останні 2 роки вам вдавалося особисто бачитися з Оленою Зеленською, можливо, хоча б раз все-таки зустрічалися випити кави?